Аварійну ситуацію на каналізаційному колекторі по вулиці Лепко, по вулиці проспекту Злуки, 15 квітня, ліквідовано було вчора десь приблизно в 21 годині, десь 21.30 почали відновлювати водопостачання. Частина вулиць відновили водопостачання і наслідуючому в другу сторону на каналізаційному колекторі, тобто в сторону вулиці Київської, знов утворився обвал. Без води сьогодні залишаються вулиці Стуса, Петлюри, Братів Бойчуків 4, Злуки 57 і 59 та 10 будинків на вулиці 15 квітня. У водоканалі пояснюють, аварії одна за одною трапляються через зношеність каналізаційних мереж. До прикладу, мережам, які прокладені через масив Сонячний, вже більше 30 років. Єдиний вихід, аби аварій не траплялось – замінити мережі на нові. Але це поки що нереально, кажуть комунальники, бо дуже дорого. Це зношеність каналізаційних мереж. Тут труби бетонні, і зношується бетон, вимиваються гази, спричиняють розрушення бетону. Зараз, в даний час, маю на увазі на теперішній час, люди стали менше користуватися водою, тому що лічильники в квартирах. І менше почали зливати воду. І більшості менше йде стоків, а більше труба заповнена газами. І от ці гази спричиняють розрушення каналізаційної мережі. Відновити водопостачання водоканалівці планують до 23-ї години сьогоднішнього вечора. Якщо це не вдасться, будуть працювати доти, поки не відремонтують усе і в домівках тернополян не з'явиться вода. Тим часом у водоканалі радять мешканцям, які залишились без води, скористатись колонками-качалками, що розташовані за адресами 15 квітня 27 та 43, Корольова 10 і Чавдаєва 1.